ми зараз живемо в умовах нестабільного відключення світла, і це не просто незручно. У цей час найбільша проблема це коли ваш телефон не тримає заряд. 10-20% і ви вже без зв'язку. Ви не можете не викликати таксі, нікому не подзвонити і не написати. Рішення просте: новий акумулятор дорівнює стабільному заряду, плюс впевненість у тому, що ваш телефон не підведеть у потрібний момент. Ми рекомендуємо замінити батарею прямо зараз і бути на зв'язку завжди, незалежно від світла. Профі-сервіс – швидка заміна, відновлення вологозахисту, гарантія та повна перевірка вашого пристрою. Звертайтесь.